На Росії продовжує палати. Так, під Петербургом 13 січня сталася велика пожежа. Як повідомляють Розмі, палають 75 тисяч квадратів складу. Йдеться про склади Wildberries. Розмі пишуть, що як одну з попередніх версій, пожежі розглядають підпал. Також, за даними телеграм-каналів, за тиждень до пожежі на складі кілька разів спрацьовувала пожежна сигналізація. Щоразу спрацьовування було хибним. Тому, коли вона спрацювала цього разу, співробітники спочатку вирішили, що це помилкова тривога. Попередньо на складі, що горить, знаходиться одяг.